Студія Merchant Teapot або Марсіянські чайники працює при кафедрі економічної кібернетики Сумського державного університету. В ній займаються підлітки, які хочуть пов'язати життя із програмуванням, 3D-моделюванням та анімацією. Нині основний напрямок – розробка гри «Сміття – це весело». В екологічному проєкті доведеться сортувати відходи і захищатися від надокучливих ворогів. Ідею, каже модератор студії, вигадали колективно. Ми рік тому задались такою ідеєю, ось я всіх зібрав, говорю, пропонуйте будь-які ідеї, що хочете зробити. І ось діти запропонували таку тему, як гра про екологію. Ось, і спочатку вона була як чисто такий екологічний симулятор, симулятор сортування сміття, переробки сортування сміття, який виховує таку екологічну поведінку. А потім ми вирішили, що це занадто скучно, екологія зараз в тренді, це цікава тема і важлива для людства, то ми вирішили, що ось буде така тема. У студії займаються 20 людей. У кожного своя історія долучення до проєкту. Олександр, головний програміст команди, свого часу обрав розробку ігор замість робототехніки. Я рані увлікався робототехнікою, і родителі знайшли заняття робототехнікою в тому ж здании, где находилась эта студия. Мне разработка игр всегда казалась, ну, мне разработка игр всегда была интереснее, чем создание роботов. И таким образом из робототехники меня перетянули сюда. Ігротворці переконані, тема екології надзвичайно важлива сьогодні, тому в своєму продукті хочуть донести цю ідею до аудиторії. Потому что планета все более и более загрязняется, и важно рассказать людям, что нужно сортировать мусор, не выбрасывать его куда попало, и как можно больше следить за окружающей средой, потому что планета загибается. На підтримку гри створили бота в Телеграмі, який розповідає про тонкощі сортування сміття. Також у планах студії – продовження комп'ютерної гри про екологію або ж розробка нової на тему історії України. Така козацька гра, де ми на базі, ця база рухається, її атакують вороги, і треба їх захищати, достраювати і відбиватись від ворогів. Гра побачить світ вже у травні наступного року. Її випробували понад 200 людей. Програмісти та геймдизайнери сподіваються, що їх розробка змусить українців замислитися про необхідність бути ековідповідальними. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.